Майже 28 мільйонів гривень планують витратити на капітальний ремонт непарної частини проспекту Соборності у Луцьку. Зокрема, у рамках проекту від вулиці Єршова до Чорновола знімуть асфальт, облаштують пішохідні зони, зроблять дощову каналізацію і дорожню розмітку та встановлять знаки. Зазначається, що ремонтні роботи охоплюватимуть відрізок у 1,5 кілометри. Департамент Луцької міськради вже оголосив тендер на капремонт на платформі «Прозоро».